На базі обласного оздоровчого центру «Маяк» гамірно. Більше сотні спортсменів-аматорів готові потягати гирі, покидати у ціль дротики на зоні дарцу або м'яча у баскетбольне кільце. А ще тут шахи, армреслінг та настільний теніс. Все для ризикових та запальних. Учасники – люди з особливими потребами, а конкретніше – інваліди праці та постраждалі на виробництві. Спартакада потрібна і дуже-дуже, і потрібно не тільки раз в рік проводити спартакаду, а ще й працювати на містах. Організатори спартакіади, фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України у Полтавській області, регіональний центр «Інваспорт» та фізкультурно-спортивне товариство «Маяк». Ми проводимо вже втретє спартакіаду потерпілих на виробництві Полтавщини, яких у нас в області налічується 5 тисяч чоловік, і серед них 3 тисячі, близько 3 тисяч інвалідів праці. Це люди, які втратили працездатність, виконуючи певні види робіт на підприємствах нашої Полтавської області. Бадьорий, бо дух, але немічне тіло. Принцип заходу – надихнути людей, дати їм можливість насолодитись рухом і спілкуванням. А це і є найкраща соціальна реабілітація і стимул, аби… Не пити горілку, не відчай впадати, а держати себе в руках, старатися щось робити для людей, для себе. Командам-переможцям у кожній категорії вручили кубки та дипломи, а за особисті досягнення – медалі, грамоти та цінні подарунки. 12 кращих спортсменів восени поїдуть у Ужгород на фінал всеукраїнських змагань.